Радикальна партія, голова фракції Ляшко Олег Валерійович, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Доборолися, добалакалися, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що в душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Це слова геніальної Ліни Васильни Костенко, яка сьогодні відзначає свій черговий день народження. Команда Радикальної партії, я переконаний, що всі колеги долучаться до привітань. Ми вітаємо Ліну Васильівну, бажаємо їй довгих років життя і творчої наснаги. Адже її слова, її творчість вкрай потрібна нації. З днем народження, Ліна Васильівна. Щодо поточної ситуації. На жаль, ми уважно стежимо за соціологічними опитуваннями, бо для нас дуже важливо, що думають українці, якими проблемами вони живуть і що їх хвилює. 85% працюючих українців незадоволені рівнем заробітної плати. Державний комітет статистики оприлюднив недавно цифру, у нас знову зросло безробіття на 1,3 пункта. Здається, небагато, але за цими цифрами долі конкретних реальних людей, українців, які не мають можливості прогодувати своїх дітей, свою сім'ю. Тому ми вкотре звертаємося до уряду із вимогою внести зміни до державного бюджету. І так, як ми домовлялися напередодні нового 2018 року, за результатами першого кварталу підняти мінімальну заробітну плату. Кількість людей, які отримують мінімальну зарплату, зменшується. Якщо в минулому році це було 4 мільйони, сьогодні це трохи більше 2 мільйонів людей. Але 2 мільйони людей, які живуть на мінімальну зарплату, 3200 гривень, це абсолютно не та цифра, яка дає можливість сім'ї хоча б з однією чи з двома дітьми прожити. За нашими підрахунками, мінімальна зарплата повинна бути, зважаючи на рівень цін, тарифів, комуналку, продукти харчування, ліки, не менше 5,5 тисяч гривень на місяць. Те саме стосується мінімальної пенсії. Коли мільйони людей, які чесно працювали, сьогодні отримують мінімальну пенсію 1,5 тисячі гривень, ви ж знаєте, що старость не радість, і в основному ця пенсія йде на ліки і на хліб без масла. І тому дуже важливо, щоб пенсія для людей, які чесно працювали, була піднята. Тому ми вимагаємо від уряду внесення змін до бюджету про підвищення мінімальної пенсії і мінімальної заробітної плати. Те саме стосується подолання безробіття. Сьогодні величезна проблема – це відсутність кваліфікованих кадрів. Тому що через низькі зарплати в Україні молодь і люди, всі, хто може собі дозволити, їдуть за кордон. Бо в Польщі мінімальна зарплата 500 євро, а в Україні 120 євро. Тому уряд має відновити державне фінансування професійно-технічної освіти для того, щоб давати ринку для розвитку економіки ті професійні кадри, трудові, висококваліфіковані, які треба для відновлення економічного зростання. Ми маємо своїми людьми піднімати економіки не Польщі і інших країн, а власної країни. Для цього підвищення зарплат, відновлення професійно-технічної освіти і соціальні стандарти, соціальний пакет для працюючих людей, щоб вони відчували захист і підтримку держави. Ми ходимо, побираємося по всьому світу мільярд доларів кредиту чергового від Міжнародного валютного фонду, а взамін чи то підвищення цін на газ, чи підвищення пенсійного віку, чи продаж землі. А в нас в Україні грабують мільярди, і ми дозволяємо безнаказано це красти. Минулого тижня, коли розглядалось питання відставки голови Національного банку, пролунала страшна цифра. Майже 6 мільярдів доларів було вкрадено із привату в українців, вкладників цього банку, його колишніми власниками. Ми чуємо повідомлення про те, що в Лондоні суд розглядає цю справу. Справу сторіччя 6 мільярдів доларів вкрадено у кожного українця. Але чи чули ми де-небудь повідомлення, щоб українські суди розглядали справу? Чи чули ми де-небудь про те, що прокуратура, інші правоохоронні органи, НАБУ роблять для того, щоб повернути вкрадені в українців 6 мільярдів доларів? Он де зарплати і пенсії?
які мали б бути в людей, а не в кишенях олігархів. Тому, пане голово, я звертаюсь до вас і до лідерів фракцій колег. Давайте на цьому тижні заслухаємо НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, Мінфін, Національний банк з одним, що вони роблять для того, щоб вернути 6 мільярдів доларів, які колишні власники привату вкрали в українців. Коли ці гроші будуть повернуті, коли будуть оголошені в розшук ці злодії, коли справи будуть у... 30 секунд. Коли справи будуть у судах і коли буде відповідальність? Тому що мільярди доларів украли, поїхали, сидять, відпочивають. Потім з державного бюджету знову кожен українець має заплатити, щоб закрити дірку в цих банках. А потім питаємо, де гроші і чого такі дурні. Тому сюди до парламенту всіх силовиків зі звітом, що вони роблять, щоб вернути 6 мільярдів вкрадених в українців доларів. Дякую.